містичний лоцманський цвинтар. Дніпрі є місця, які міцно пов'язують нас з минулим. Деякі з них – справжні історичні музеї під відкритим небом. Одначе, чи так можна назвати цвинтарі? Хоча цвинтар лоцманської Кам'янки, на якому поховані лоцмани дніпрових порогів та їх нащадки, насправді унікальна пам'ятка про минуле рідного краю України. На тутешніх плитах, хрестах світлини нащадків мужніх лоцманів, представників родів, що мали пряме відношення до славетних лицарів минувшини – запорізьких козаків. Тож запрошую вас у мандри цвинтарем селища Лоцманська Кам'янка. Селище Лоцманська Кам'янка починається одразу за житловим масивом Перемога 6, трохи вище моста на місто Придніпровськ. Спершу йдемо вулицею Яснополянською, що розміщується паралельно жвавої траси. Згодом повертаємо через вузенький провулочок до річечки. Вона двічі перетинає колись мальовничу балку. На жаль, є й мінуси у житті селища. Колись мальовниче річище його нині засипано сміттям. От і цвинтар, наче здавлює сміттєзвалище. Збоку від венерологічної лікарні гори сміття. Шкода, що вже мало лишилося старовинних могильних хрестів, каменів на місцевому некрополі, якому не менш як 300 років. От і нема на цвинтарі ніякої інформації, де похована останнього лоцмана Григорія Омельченка. Об'їзнаш дорога, яку замислили якось будувати через балку селища Лоцманська Кам'янка, та нині кинули будівництво, лише зіпсувала місцеву природу. Шкода, бо ці землі ще пам'ятають ходу козаків та їх нащадків, лоцманів дніпрових порогів, до яких у гості приїздив Тарас Шевченко і Леся Українка. Загалом багато інших видатних митців та культурних, дійсно патріотів України, політичних діячів на цих святих землях побували. Чому про них так мало згадки нині, і означена місцина не є родзинкою туристичної карти міста України? Вона гідна захисту уваги. До цвинтаря від вулиці Яснополянської йти недалечко, хвилин 15. Але дорога прямує спершу все угору, звивається мальовничими сільськими вуличками. Врешті на самому вершечку місцевої гори бачимо чималий цвинтар, з якого відкривається чудовий вид на Дніпро і лівий берег міста. Тут приходить на думку цікава мисль. Пощастило ж тим лоцманам спочити саме на цій красивій місцині, де, мов, линуть слова Шевченкового заповіту, щоби видно було чути, як реве ревучий. Насправді, раніше тут, неподалік першого порогу Дніпрового, ріка вирувала, її голос було дійсно чути на горі, а нині на цвинтарі лише пташечки співають та вітер гойдає дерев. Тут тихо-тихо, мов у раю. Десь тут похований останній лоцман Григорій Омельченко. На жаль, ніякої вказівки шляху до могили цієї видатної людини ніде ми не знайшли, як і до могили отамана лоцманів Михайла Третьяка. Місцеві жителі теж якось плутаються у відповідь, де похована останнього з лоцманів. І все ж нам пощастило знайти деякі старі могили лоцманів та їх нащадків, побачити, де поховано родичів Григорія Омельченка та родичів інших лоцманів, зокрема з родини Шрам, Третьяк, Костиря, Польшак та багатьох інших. Цікаво, що під час мандрів цвинтаром
Наша техніка дивно себе поводила. Камера відключалася, а загалом вже при перегляді відео ми побачили на відснятих матеріалах, могильних хрестах та світлинах якісь білі плями. Наче не було фокусу чи щось заважало. Одначе, як так могло статися, коли гарний день і усе видно. Додав містичного впливу цікавий випадок. Раптом побачили якогось чоловіка, що йшов повз могили, старого, сивого, з довгими вусами, дуже схожого на козака. То цей вже точно знає, де поховано Григорія Омельченка. Прийшла думка. Почали окликати чоловіка, та замість спинитися він пришвидшив кроки. Ми пішли за ним, але раптом біля якоїсь з могил почули шерхіт і ледь не впали. З-під ніг вибігла кішка. Наче не звідки. На хвилину, відволікшись на вертку тваринку, врешті ми вже не побачили чоловіка. Він наче розтворився на цвинтарі за величезним посохлим деревом. Ще трохи пройшовши у напрямку, якому прямував дивак, побачили врешті могилу ще одного нащадку роду козацького. З роду Мандрики. Чи то не козака Мандрики правнук, яку до того не помічали, хоч тричі тут проходили. Загалом на цвинтарі провели, як виявилося, згодом понад 4 години. Час там біг наче інакше, повільніше. Та врешті ми відчули тяжку втому, боліли ноги і дуже хвилило на сон. Назад йшли не поспіхом, розмовляли та згадували місцеві легенди, почуті раніше від тутешніх жителів. Про невінчену наречену, дівчину, що колись втопилася, не витримавши смерті коханого лоцмана. Кажуть, десь тут її похована, на цьому цвинтарі. Вона досі блукає між могильними каменями та хрестами, шукаючи могилу коханого, та не знаходить, бо він десь у безодні Дніпрового порогу спочиває. А ще розповідають місцеві жителі, що раз на рік, чи то двічі, якраз перед Пасхою на Покрову, на місці зруйнованої церкви біля будинку культури Лоцманської Кам'янки збираються душі лоцманів на раду. Обирають собі отамана і закликають Бога до розмови. А як він відповіси їм, у той час лунає вночі, наче з підвалів церкви, лункий дзвін. Під той дзвін приведи лоцманів прямують вже до Дніпра, сідають на довжелезні дуби. І там при світлі луни ніби розчиняються у тумані, що в той час повиває велику річку. Отака от легенда. Тож ми вважаємо цвинтар Лоцманської Кам'янки та саме селище унікальним місцем України. І пропонуємо вам відвідати його. І мандруючи доріжками, вулицями, оглядаючи могильне каміння на старому цвинтарі світлини похованих, відчути зв'язок з своїм корінням козацьким, з історією рідної нам України. А ще закликаємо міську владу та громадських діячів України Дніпропетровщини, Дніпра, таки навести лад біля тутешньої ріки та у балці, що геть засмічені. Не марнуйте часу, українці. Можливо, тут, на цій землі, є ваші корені. А як ні, то мужнє серце, чисте серце завжди радо зустрічали і на Запорізькій Січі, і у Лоцманській громаді. Чекають тут душі лоцманів на вас і нині. На вашу увагу та допомогу. З повагою, журналіст з Дніпра Січеслава Анфіса Букреєва-Стевко.
Ла-ла-ла-ла.